Підсумки роботи підбивав сьогодні президент. Зокрема, згадав знижені тарифи на тепло та гарячу воду і запевнив, цифру у платіжках до кінця опалювального сезону не підвищуватимуться. Уряд встановив граничну ціну на газ для побутових споживачів 6 гривень 99 копійок. Менше може бути. Більше – ні. Не може бути. І це стосується всього опалювального сезону. Я закликаю місцеву владу, до повноважень якої належить саме ці питання, поставитись до цього відповідально, з думкою, в першу чергу, про звичайних людей, пересічних українців.